Автогаз дорожчає. За останні два тижні ціна на цей вид пального підскочила на 40%. Ба більше, пропан-бутан на деяких АЗС в дефіциті. І його там відпускають по талонах. Чи легко заправитися автогазом, перевіряли мої колеги у Рівному та в Ужгороді. Я зранку їду по 34, в обід їду, вже дивлюся, 34,20. Ага, їду ще далі, 34,50. Ще вчора рівнянин Станіслав заправляв свою автівку газом по 34,5 гривня, а сьогодні цінник додав 40 копійок. Що я, наприклад, проїжджав на 500 гривень там 100 кілометрів, зараз я проїжджаю, грубо говоря, 70-60, ну, відчувається, б'є по карману. Як я заправлявся по 25, а зараз по 35, то і кошелек зразу кудає, то чувствується. Автогаз у Рівному, нарікають водії, безупинно дорожчає впродовж останніх двох тижнів. Ще трохи і їздити на ньому, кажуть, стане невигідно. Получається 7 бензина і там 10 газа. Порахувати там те, получається 3 гривні кілометр, і те 3 гривні кілометр. Це те саме, що на бензині, що, наприклад, що на газу. Я можу завтра сказати, що плюс гривня буде. Ціни на автогаз і надалі будуть зростати, кажуть оператори ринку. У цій мережі АЗС пропан-бутан завозять автотранспортом з Європи. І це зараз проблемно через блокування на кордоні. Якщо раніше газовози прямували через Польщу, то тепер роблять гак у понад 1000 кілометрів. Нам не вигідно піднімати ціну, але є два варіанти. Або не буде газу взагалі, або буде ціна така, яка буде відповідати принаймні ринковим затратам. Щоб ви розуміли, націнка на цей газ, от, що зараз є, це 1 гривня 20 копійок на літр. Ціна виросла десь приблизно на 15%, і вона буде, на превеликий жаль, продовжувати ще рости. Дефіцит, пояснюють фахівці, торкнувся не лише Рівненщини, а й всієї України. Через це ціни на нього повзуть вгору, а на деяких заправках він взагалі потроху зникає. Є випадки на деяких АЗС, що відсутній газ. Є випадки, коли деякі АЗС продають газ тільки за талони. На сьогоднішній день 35-37 гривень ціна газу. Порівняно з жовтнем, ціна подорожчала майже на 40% на газ. Як тільки кордон розблокується, а це ми, ну, важко нам це спрогнозувати, ціна суттєво зменшиться. А от з бензином та дизелем ситуація краща, дефіциту немає, а ціни навіть знижуються. На рівненських заправках літр 95-го днями здешевшав на гривню. Сергій поки ще заправляється скрапленим газом, але каже, ціна шокує. Бомба, ракета. Це мені треба 600 гривень заправити, щоб 100 кілометрів проїхати. І що ми можемо сказати? Кому писати, кому дзвонити? Я ще такого прикину, як воно, що воно, до чого. Якщо дешевше буде на бензині, буду переходити на бензин. В Ужгороді ситуація з автогазом дещо краща. Юрій зміг легко заправитися пропан-бутаном. Без суттєвих черг чи обмежень до повного баку. Але, каже, про дефіцит газу вже добре знає. Нема постачання, тому заправлятися треба. Чекаємо, коли рішиться це питання і зможемо далі їздити спокійно. З газом не можеш бути запаситися ніяк. Якщо є, то є запас бензин. Водій бензовозу пан Сергій щойно привіз пальне з Польщі. Їде додому відпочивати, бо наступна поїздка в Європу буде не скоро. Ця поїздка, каже, була дуже важкою. 10 днів мінімум, 12 днів я вже зараз вдома. Не можемо виїхати у Словакію. Раніше було 3-4, то коли 3-4 було, то ще можна було миритися. Через польські протести проблема для фур не тільки із в'їздом в Україну, неможливо й виїхати. Водії реєструються через електронну чергу. Так, на терміналі Закарпаття в очікуванні виїзду майже 4 тисячі вантажівок. Всі ринули сюди знову ж таки через протести у Польщі. І якщо на виїзд із Європи бензовози мають перевагу, їх пропускають без черги, то на в'їзді вони порожні, тому чекають. Як усі. Є черга, то для бензовозів катастрофа. Зараз всі ті, що мали йти на Польщу, їдуть сюди на Ужгород. Із-за того всього, я думаю, і є черга, то для бензовозів, я думаю, що взагалі нереально. Змінилася логістика, а значить і ціна. І ужгородським водіям вона аж ніяк не до вподоби. Кажуть, газ вже майже на рівні з бензином. Я знаю, що він подорог сильно. Тут подорог з 25 на 31. На 6 гривень. Подекуди ціни ще вищі. АЗС, аби не втратити клієнтів, влаштували чорну п'ятницю. Пальне продають вже другий день по 30 гривень за літр. Але акція завершується. І ціни, кажуть, зростуть.
Незначне подорожчання, воно зумовлене тим, що є проблеми з логістикою. Приходиться робити певний круг для того, щоб завести пальне газ в Україну. І незначне подорожчання на європейському ринку. Якщо ситуація із логістикою владнається, то є сподівання, що зростання ціни зупиниться і вона знизиться. Так от, коли це станеться, можна тільки здогадуватися. Сніжана Сидорук, Мар'яна Мартин, Микола Василюк, Юрій Ковальов. Подробиці телеканал «Інтер», «Марафон», «Єдині новини».